На п'ятому каналі продовжується телемарафон «Україна понад усе». І сьогодні наш гість – прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Пане Арсенію, вітаю вас. Вітаю щиро. Почнемо з подій цього тижня. Однією з ключових стали протести шахтарів у столиці. Три дні ми бачили ці мітинги, потім відбувся певний тайм-аут. І наразі шахтарі обіцяють повернутися в понеділок. Уряд, в свою чергу, відреагував на одну з претензій, які були висловлені, а саме заборгованість по зарплатах на державних шахтах. І повідомив, що 400 мільйонів гривень вже виділено, 300 з них вже направлено безпосередньо на виплати, 100 мільйонів ще має забезпечити профільний міністр Демчишин. Чи дійшли ці гроші до шахтарів? Давайте опишемо взагалі, що відбувається у шахтарській галузі. Значить, до того, коли Росія анексувала Крим і захопила Донецьк і Луганськ, у нас було загалом 90 державних шахт. Зараз у нас під контролем України залишилося тільки 35 шахт. Інші шахти залишилися під контролем російських терористів. З цих 35 шахт там близько 50 тисяч працівників працює. Економічно ефективних шахт, звичайно, дуже мало. І тому в вугільній галузі нам треба прийняти декілька рішень. Перше рішення – це ціна вугілля. Собівартість на окремих шахтах 1700 гривень, 200, а на найбільш економічно невигідних шахтах взагалі 4000 гривень. Ми не можемо собі дозволити тримати такі шахти. Тому перше – це ціноутворення. Реальна вартість вугілля і врахування цієї вартості вугілля в тарифі. Друге – це план реформування всіх шахт. Що це означає? Є шахти, які є перспективні, тобто ми туди вкладаємо інвестиції, робимо додаткову проходку, збільшуємо обсяги видобутку і здешевлюємо, відповідно, вугілля, яке добувається. Друге – це ті шахти, які підлягають консервації, ну, тому що вони не є сьогодні економічно ефективними, але вони мають необхідні запаси. Третє – це шахти, які підлягають ліквідації, це шахти, які на грані банкрутства, і нам дешевше їх закрити і дати людям відповідну фінансову допомогу, забезпечити людей роботою, зробити їм соціальний пакет, ніж утримувати ці шахти. І четверте – це ті шахти, які повинні приватизовуватися. З цим, власне, я звернувся до міністра, він показав поки що проєкт цієї програми, і така програма повинна бути затверджена на уряді. Тепер друга проблема у вугільній галузі – це заборгованість по зарплатам. Звідкіля вона виникла? Ми прийняли рішення в минулому році припинити ці вічні дотації на вугільну галузь, які мали тільки одну мету – розкрадання. Мільярдні кошти. Я пригадую, цифра 2013 року, 2 мільярда доларів було передано туди в вугільну галузь. І куди ділись тих 2 мільярда, ніхто до сьогоднішнього дня не знає. Тому це означає, що якщо ми прибрали дотацію, то нам необхідно зрозуміти, яким чином погашати оцю заборгованість по заробітній платі, яка є на державних шахтах економічно поки що неефективних. 400 мільйонів у бюджеті передбачили, я підписав розпорядження, частину коштів пішло. Це не вирішення системної проблеми, це тільки ми загасили пожежу. Тепер третя проблема у вугільній галузі. Всі наші теплокомуненерго і всі наші підприємства, які виробляють енергетику, які працюють на вугіллі. Як правило, вони були зав'язані на ті марки вугілля в тих шахтах, які недалеко від цього підприємства. А це марка А, Т і Ш. Всі ці марки зараз залишилися під контролем російських терористів. А на наших територіях тільки залишилась так звана марка вугілля Г, яка у Львові, яка на Волині, ну, яка є у Польщі. І тому нам треба переробляти всі наші теплокомуненерго для того, щоб отримати можливість палити в тому числі вугілля марки Г. І останнє, що стосується протестів шахтарів. Ну, зрозуміло, що це стара традиція, коли шахтарі виходили на протести в Україні, в особливості, коли їм не платили заробітну платню. Найкращу відповідь на будь-які протести – це дати чіткий план, погасити заборгованість і пояснити, як цей план буде реалізовуватися. Будь-які спроби по дестабілізації ситуації в країні, в тому числі і за рахунок шахтарів, повинні бути пресічені. І найкращий шлях пресікти ці спроби – це дати ефективну і правильну відповідь. Була заборгованість по зарплаті – ми погасили. Ви не знаєте, як реформується вугільна залузь? Ось наші пропозиції. У вас є своє бачення, давайте їх обговоримо. Ми всі розуміємо, що є в цьому плані не тільки в цих протестах, не тільки раціональна та складова, про яку ви щойно говорили, але і політична в тому числі. Я хочу запитати у вас про олігархічний шантаж. Ми вже бачили Укрнафту з озброєними людьми. Ми бачимо зараз ДТЕК з шахтарями.
Хочу запитати, хто і в який спосіб наступним буде каталізатором такої напруженості? Ну, це погано, коли прем'єр-міністр каже про те, що він уже звик до проплачених мітингів, тому що кожен день під Кабінетом міністрів політичні опоненти, і прикро, що ці політичні опоненти, в тому числі і з коаліції, наші демократи, з якими ми разом боролися з режимом Януковича, от були єдині тоді, коли Януковича треба було прибрати. А коли треба взяти політичну відповідальність за долю країни, вже дехто починає розповідати, що вони більші опозиціонери всередині коаліції, ніж сам опозиційний блок. Тобто традиції ці потрібно вже міняти. Це вже було у 2005 році. Вже у 2005 році звинувачували сьогоднішнього президента України Петра Порошенка в корупції, якої не було. Ніхто цього не доказав, бо її не було, але знаєте, осадок остався. Та сама технологія була застосована по відношенню до уряду і персонально до мене. Уже було, коли розколювали коаліцію, і в результаті Янукович став прем'єр-міністром рівно через рік після Помаранчевої революції. І робили це ті самі, хто сьогодні у нас партнери по коаліції, і хто повинні просто стати мудріші і більш відповідальніші. Відповідальніші за долю країни. Ситуація зовсім інша, ніж та, яка була 10 років тому. Війна, очевидно, що це перший ключовий фактор. Скажіть, будь ласка, от якщо ми вже зачепили тему коаліції, зараз ми чим далі, тим більше чуємо про те, що не все там спокійно, тріщить по швах, хтось заявляє про вихід із коаліції. Я попрошу вашу оцінку, скільки в цьому емоцій, ситуативних якихось прагнень добитися якихось ситуативних цілей, амбіцій, а скільки в цьому реальних ризиків? Ну, це ж вічна проблема демократів. Дуже важко всім сидітися в коаліції і дуже важко всім сидітися у владі. І хтось незадоволений своїм місцем в коаліції і думає про те, що якщо розрушить коаліцію, ну то це ж стане наступним прем'єром чи ким. А тим більше, знаєте, воно зараз мої політичні опоненти, які сидять всередині коаліції, думають так, ну, в принципі, непогано. Кредит МВФ взяли, значить, всі самі складні реформи можна завалити на цей уряд. На казначейських десятки мільярдів доларів рахунків, на валютних рахунках також порядок, золотовалютні резерви 10 мільярдів доларів. Уже можна збивати уряд, і ми, значить, прийдемо і накеруємо. Так вони вже ж накеровували. Тому треба заспокоїтися. Треба заспокоїтися і усвідомити політичну відповідальність перед країною і державою. І перед кожним українцем, які добре пам'ятають 10 років тому, чим це завершилось. І ми з президентом не дозволимо, щоб цей сценарій, який був 10 років тому, повторився. Тому що навіть повторення не буде. Далі вже немає можливості знов завоювати довіру людей, і далі вже не буде можливості будувати Україну, якщо зараз розвалиться коаліція, і якщо зараз хтось спробує дестабілізувати ситуацію. Надто багато викликів. Російська агресія, втрата Криму, танки, гаубиці, російські війська, 20% падіння економіки, втраченої економіки. Тобто, і саме, напевно, знаєте, складне, що соціальна ситуація складна. Людям просто стало набагато важче жити. В силу того, що нам треба було проводити ті реформи, під які давали фінансову допомогу, і ті реформи, які не проводились в країні 23 роки. Але сьогодні формування цієї бази, складної бази, дає можливість мати завтра, мати успішне завтра, мати майбутнє для країни. І тому, коли я і для себе приймав рішення брати вдруге відповідальність за долю країни, я усвідомлював про те, що прийдеться заплатити дуже багато мені особисто своїм там політичним рейтингом, своїм політичним майбутнім. Але це політичне майбутнє нічого не вартує. А тим більше рейтинг порівняно з майбутнім країни. Я в це вірю, я це знаю, і тому я це роблю. Разом з командою нашого уряду, разом з коаліцією. І коаліція повинна також усвідомити. Я їм завжди кажу в парламенті, ви знаєте, ви, якщо кажу, за щось не хочете голосувати, валіть все на мене. Вам легше буде. Тому що і у вас буде пояснення, і у мене буде результат. Резюмуючи по коаліції,
Я би попросив, щоб у наших окремих партнерів по коаліції трошки менше було цинізму і брехні, і набагато більше відповідальності, і з'явилась мудрість. Тому що деякі партнери надто багато пройшли вже, надто багато пройшли у своєму житті. І це життя, складне життя, складні виклики, які були ще декілька років тому, воно мусить підштовхнути до мудрості, до відповідальності, до дуже великої зваженості. Я би навпаки хотів, щоб партнери по коаліції були сильніші, мудріші, ефективніші, щоб хтось з ним навіть став гуру і підказав, як робити. А так, знаєте, перетворилися в таку примітивну популістську критику, до якої навіть не вдається опозиційний блок. Ну, щоправда, опозиційний блок зайняв ту саму позицію, яка була в 2005-му і 2006-му році. От, ви знаєте, можна просто взяти книжку і читати. Один в один. Вони вилізли на дерево і чекають, коли пропливе труп демократичної коаліції. Бо демократична коаліція сама робить все своїми руками. Тому, дорогі друзі, станьте, зупиніться. Нам є чим займатися. Не боріться за владу. Нема вічних прем'єрів. На всіх вистачить посад. Боріться за державу і за країну. Не готові нести відповідальність, я її беру на себе. Перекладайте все на уряд, але допоможіть уряду зробити те, що необхідно зробити для країни. Ви конкретизуєте, до кого в першу чергу адресовані всі заклики? Звичайно, що я конкретизую. Я звертаюся в першу чергу до своїх колишніх соратників, до Батьківщини. Коли піднімається питання по тарифам, вони ж фахові люди, вони знають, звідки взялися ці тарифи. Вони чудово добре знають про газовий контракт. Вони все знають про всі стосунки. Навпаки, вийдіть і чесно скажіть, це треба робити. Треба людей захистити субсидіями, треба людям допомогти, треба подолати корупцію в енергетичному секторі, яку ми вже значним чином подолали. Але це треба робити. Ми підтримуємо уряд і країну. Це той план, який треба зробити. Ми завдяки цьому диверсифікували постачання енергетики, позбавилися від російського газового зашморгу. Ми завдяки цьому підвищили ефективність енергетичного сектору країни. Допоможіть нам. І через рік, два, три ваші слова згадають і ваші рейтинги будуть високі, якщо ви правильно все зробите сьогодні. А от, до речі, щодо суспільства. Ми в будь-якому разі нам довелося дуже сильно подорослішати. З одного боку, ви, хто відверто каже, що буде важко як мінімум рік, потім почнуться якісь зрушення. А з іншого боку, спекуляції певні, які ми чуємо від різних політичних сил. Суспільство, як на вашу думку, до кого з більшою віднесеться, з більшим розумінням і довірою? Є природня реакція людини. От коли виходить там будь-хто з членів, в тому числі коаліції, каже, підвищення тарифів – це погано. Найдіть мені одного чоловіка, який скаже, що це добре. Це дійсно погано, правда? Я скажу, що це не є дуже добре підвищення тарифів. Те, що не ростуть пенсії, заробітні плати, це не добре. Це дійсно не добре. Я також це кажу, що це не добре. Те, що не вирішені питання, по додатковим дотаціям, по соціальним програмам для народу України, це не добре. Так, не добре. Тепер давайте по-іншому покрутимо. А де взяти гроші на підвищення пільг, субсидій і заробітних плат? Їх треба заробити. Я кажу, давайте заробимо. І то, що ми заробимо, ми разом поділимо. А якщо ми не заробили і витрачаємо, то ми залазимо тільки куди? Або в кредити, які нам вже не дають. Нам дають тільки на те, щоб ми погасили те, що Янукович понабирав. Або тоді нам треба друкувати гроші, тоді інфляція буде сотні процентів, що вже Україна мала. Тому я вважаю, що люди не дурні. Люди все розуміють. Так, перша реакція яка? Спонтанна реакція людини. Все погано. Як тільки людина розувіриться в тому, що все буде добре, то воно так і буде погано. Думка матеріальна. І тому природньо, що в таких економічних реаліях, які є сьогодні в Україні, природньо, що буде певний лівий крен. Більше соціалізму, комунізм вже заборонили, більше популізму, це природньо. Але це вже було 20 років. І за 20 років треба зробити один висновок. Давайте подивимося, як відбулося у Польщі. Польща пройшла те, що проходить сьогодні Україна. Правда, це було 20 років.
Хтось називає це шокову терапію, зараз це називаються реформи. Але це треба було зробити. І тоді на себе, я, до речі, з президентом Комаровським про це розповідав, в цьому самому кабінеті. У нас була чудова розмова з ним, і він так сидить, дивиться, каже, ти знаєш, дивлюся це на тебе, і каже, згадую свою молодість. От один в один. Ми, каже, це то саме пройшли. У нас, каже, кидали каміннями. А зараз ми одна з ключових країн Європейського Союзу. Каже, ті, які думали, що вони не будуть мати політичного майбутнього за того, що вони проводять ці складні реформи і повтікали з корабля, таких сьогодні немає. А ті, які взяли відповідальність і сказали, це правильний шлях, ми будемо ним іти. Їх сьогодні пам'ятають, їм сьогодні аплодують. І країна стала ключовою країною, членом ЄС. Саме це я хочу донести. Я знаю, що зараз складно. Іншого шляху немає. Значить, знеболюючі таблетки більше ніхто нікому давати не буде. Ми або вилікуємо організм, будемо здорові, сильні, і будемо не на інвалідній колясці, а будемо бігти і поставити рекорди, або іншого шляху не існує. Ми згадали реформи, а ви до того сказали, що, мовляв, якщо коаліція не здатна, валіть на мене. Ну от дивіться, у нас є історія МВС, реформування Міністерства внутрішніх справ, і, зокрема, ініціатива, яка може стати першою наочною реформою. Тобто буквально кожен українець зможе побачити її на власні очі, а саме патрульна поліція. І, в принципі, уряд для цього зробив все, міністерство для цього зробило все. Вже зараз курсанти навчаються, вже зараз вони проходять тренінги, навчання. І в червні місяці вони мають вийти на вулиці, от як приклад того самого реформування. При цьому в сесійній залі ми все ще не побачили голосування по законопроектах, які мають забезпечити законодавче підґрунтя цій реформі. З чим це пов'язано? І що, коли чекати цього? Ну, там є технічна проблема, тому що той законопроект, який ми напрацювали, до речі, його Юрій Віталійович Луценко також разом спільно з урядом робив, цей законопроект не може бути зареєстрований, тому що там зареєстрований депутатський законопроект. Ну, це техніка, це мало кому цікаво. Тепер загальна політика. Оце знову повертаючись до питання коаліції. От є основоположні речі, якими треба займатися. Цей закон треба прийняти. От все кинути, про все забути. Прийти в стіни парламенту і сказати, ми в порядок денний, включаємо цей закон, голосуємо в першому читанні за скороченою процедурою, зразу в другому читанні, тому що це реальна реформа. Треба було машини, ми купили 300 поліцейських машин нових. Треба було форму, ми знайшли, наші американські партнери, до речі, дуже нам допомагають, от американцям браво, допомагають нам формувати нову поліцейську патрульну службу в Україні. Тепер треба прийняти законодавство, яке ми спільно напрацьовували. І Арсен Борисович працював, ЕКА, Міністерство юстиції. В принципі, дуже хороший закон. І я прошу тут парламент, потім посваримося. Давайте всі закони приймемо, а потім, коли буде якраз літо, коли не треба буде в парламенті працювати, оце сядемо в кабінеті, пересваримося і вийдемо потім спільно з одною єдиною узгодженою позицією. То чому ж цього не відбувається? Міністр просто казав, ще, здається, тижні три тому, казав, що от на наступному тижні ми розраховуємо, що закони будуть ухвалені. На тільки технічний момент? Чи все ж таки? Я думаю, що тут тільки технічний момент. От наступний пленарний тиждень, плюс, бачите, була і є така певна напруга в коаліції, от, і інколи за вузькополітичних інтересів забувають, що треба ще роботу робити. От я думаю, що наступний пленарний тиждень я попрошу голову парламента, ми зустрінемось з коаліцією, включимо порядок денний і проголосуємо. Знаєте, тут ще так треба усвідомити. От ви також і про коаліцію питали, і про відповідальність. Завжди будуть на владу накидуватися. І це треба усвідомити. Та нема такої влади, яку люблять. Це природньо. Завжди хтось буде кусати. Завжди хтось буде гавкати. Не треба звертати увагу. Пси гавкають, караван іде. Тому хто би ніяк не критикував, уряд повинен робити своє. Коаліція повинна робити своє. Якщо ми віримо і знаємо, що це ми правильно робимо. А потім життя все розставить на свої місця. Буквально за деякий час, дуже швидко, ми зрозуміємо, як працює нова система субсидій. Це я вже переходжу до соціальної складової, тому що з одного боку люди отримують нові платіжки з новими тарифами, з іншого боку вони мають можливість перевірити, як буде працювати ота сама система субсидій, про яку говорить профільний міністр. І уряд, в свою чергу, озвучує цифри. Субсидії отримують 12-15 мільйонів громадян. На одну сім'ю Кабмін виділяє 8 тисяч гривень на рік. Це приблизно 660 гривень на місяць. Але
Ми з одного боку теоретично все почули, зрозуміли, надали можливість кожному заповнити відповідний папір. Ну і далі міністр чітко розписав, як і в який спосіб має працюватися система. Але всі ми розуміємо, що є певні зони ризику. Ви де бачите оці зони ризику? От саме в системі субсидування. Ну, якщо я вам скажу, що все буде гладко, чітко, значить я вам збрехав. Ми вперше в історії країни розіслали всім домогосподарствам заяви на отримання субсидій. Тобто раніше це ніколи не було, і ми вперше з цим стикаємося. В чому будуть проблеми точно? Заповнення самої декларації і заяви. Ми її спростили максимально. От я пригадую минулий, там треба було 5 листів паперу заповнювати. Зараз це на один листок заява і декларація. В минулий раз треба було заповнювати близько 90 питань, ми це скоротили до 15. Але все рівно об'єктивно десь будуть технічні проблеми, і тому перше питання – це роз'яснювальна робота. Кожен тиждень я збираю на селектор глав адміністрацій і просто заставляю їх виходити на прес-конференції, публікуватись в пресі, заставляти керівників районних адміністрацій, соціальних служб йти до людей і пояснювати, що треба заповнити заяву і її відправити в соціальну службу. Тому перше – роз'яснити і правильно заповнити заяву. Тепер друге. Буде проблема об'єктивно з обробкою цих заяв. Десь щось затягнеться, десь комусь не за 10 днів призначить, десь комусь за 15 днів призначить. Тобто буде проблема в технології. Але це також зараз ми над цим працюємо. І третє, в чому, я думаю, буде проблема, це недостовірні дані. Хтось захоче отримати субсидію в тому випадку, якщо він не має права на цю субсидію. От, я очікую, що такий відсоток може бути до 5%. Але у нас не було іншого варіанту. У нас було два варіанти. Або зробити так. Вимагати 100 довідок і призначати субсидію виключно на підставі вже підтверджених даних. Або сказати, хлопці, приймаємо рішення, всім призначаємо субсидію, а потім, коли ми встановимо, що він надав недостовірні дані, от тоді ми у нього субсидію заберемо і будемо у нього штрафувати. Тому ми прийняли рішення йти по другому шляху. Це всім призначити, хто звернувся, а потім зробити перевірку. І якщо людина здурила і у когось забрала фактично з кишені ту субсидію, яка їй не належить, ну тоді вона повинна нести відповідальність. А який період часу на це надається урядом, зокрема, на те, щоб розібратися з тим, хто має на це право, хто не має? Ну, ми субсидію протягом 10 днів призначаємо після отримання відповідної заяви. Я думаю, що ми до осені вже остаточно розберемося, хто має, хто не має. Тобто, коли вже прийдуть платіжки на новий опалювальний сезон, от до цього і ситуації ми вже будемо чітко розуміти. І про соціальну історію, яка пов'язана із ситуацією на Сході, читаю в інтерв'ю італійському виданню La Repubblica. Окупація Донецької і Луганської області обійшлася Україні в 3 мільярди доларів. Наразі, хоча пропаганда Москви стверджує, що це не так, ми продовжуємо платити пенсії в цих містах, не отримуючи звідти ані копійки податків. Хочу в зв'язку з цим уточнити. Це мається на увазі, ви платите пенсії людям, які зареєструвалися на мирній території України, правильно? І тоді навздогін запитання. Ми готові відновити банківський сектор в Донецьку і Луганську. За яких умов? Я ще раз хотів би прокоментувати, повертаючись до того, що ви щойно сказали. Значить, 3 мільярда доларів – це не втрати. Це тільки то, що ми не отримали по податкам. А втрати – це десятки мільярдів доларів. От ми повинні були з Донецької і Луганської областей отримати X. Ми не отримали оцих 3 мільярда доларів, які повинні були надійти до державної казни, як податки, які повинні були отримати українські громадяни у вигляді пільг, субсидій, пенсій, всього іншого. Це, до речі, також до питання, де взяти гроші. Не дивлячись на те, що ми втратили 20% економіки України, не дивлячись на те, що катастрофічно складна ситуація, але ми цих останніх 14 місяців всі пенсії заплатили, всі зарплати заплатили, всю соціалку виплатили, всі бюджетні видатки здійснюємо, а місцеві бюджети зараз отримали додатково 35%. 35%. Це також. Кричали, там, сварили мене, казали, яка там бюджетна децентралізація, ви ні в біса не розумієтесь, почекайте. Зараз тихонько всі мовчать і мають плюс 35% доходів місцевих бюджетів за 3 місяці. Вертаємось до другого вашого питання щодо того, кому ми платили пенсії. Ми не в Донецьку і Луганську пенсії платили. Ми платили жителям Донецька і Луганська,
які зареєстровані як тимчасово переміщені особи. Росіяни на кожному кутку брешуть про те, що ми не виплачуємо пенсії. Ми виплачуємо. Якщо людина покинула територію, зареєструвалася як тимчасово переміщена особа, ми її виплачуємо. Тепер цифри. Щоб були цифри. Угу. Ми вже 13,5 мільярдів з червня місяця виплатили пенсії. Загалом зареєстровано там 1,1 мільйона пенсіонерів. 900 тисяч отримують. Тому російська пропаганда, як завжди, брехлива, недостовірна. І дехто на це в Європі, на жаль, купується. Тепер третє по банківському сектору. Ми все там відкриємо. Банківський сектор, всі державні установи. Відновимо всю співпрацю з Донецьком. Знаєте чому? Тому що Донецьк і Луганськ – це українська територія. Це наша власність. Це є наша держава. Але для того, щоб це зробити, Путін бере папір, називається Мінський договір, прибирає до бісової мами своїх бандитів. Ми відновлюємо контроль над українсько-російським кордоном. Ми проводимо вибори. Ми пообіцяли провести вибори. Демократичні, прозорі вибори. Ми ведемо розмову з легітимно обраним місцевим самоврядуванням Донецька і Луганська. Ми повертаємо українську правоохоронну систему, міліцію на територію Донецька і Луганська. Ми повертаємо контроль над українською державою і над конкретною територією Донецька і Луганська. І там, і тоді люди там не будуть заручниками. Зараз всі, хто залишились на тимчасово неконтрольованих територіях Донецької і Луганську, є персональними заручниками Володимира Володимировича Путіна і його імперських амбіцій. Тому єдине, що я можу чітко зазначити. Пане Путін, виконайте мінські домовленості. Приберіть своїх бандитів. Зупиніть російську військову агресію і дайте людям нормально можливість жити. І собі також дайте можливість жити. І зробіть Росію процвітаючою країною, а не агресором, який перетворився на медведя, який кудись біжить. Точно в неправильному напрямку. І воно все так не буде. Історія розставила все на свої місця. Не ми напали на Росію, Росія напала на нас. І історія відновить справедливість. І Росія повинна про це знати. Заклики озвучені, щоправда, виглядають вони наразі поки що риторичними. Ну, з огляду на те, як реагує наш сусід, тепер вже ворожий. Ви знаєте, вони не риторичні. Треба також реально дивитися. Чи хочуть вони виконувати Мінськ? Зазвичай не хочуть. Mm-hmm. Якщо б вони хотіли виконувати Мінськ, ну, скажіть, навіщо приганяти сотні нових танків, сотні броньованої техніки, модернізоване озброєння і десятки тисяч натренованих російських терористів? Тобто зараз проблема лежить в тій площині, що ми хочемо миру, але ми змушені боротись за цей мир. І тому наш заклик до наших європейських партнерів і до наших західних друзів – дайте нам можливість захистити нашу територію. Дайте нам можливість захистити нашу країну. Ми воюємо з ядерною державою. Ми не просимо у вас наступальної зброї. Дайте нам зброю для оборони держави. Тому що ми обороняємо ваші кордони. Ми обороняємо сьогодні мир і спокій в Європейському Союзі. Тому що ті, які дуже далеко на заході в Європейському Союзі, вони думають, що російські танки туди не доїдуть. Дай Бог. Ми також півтора роки тому думали, що ніколи Росія не дозволить собі анексію Криму і військове вторгнення на територію Донецька і Луганська. Але є те, що є. І тому давайте дивитися реально на те, що відбувається в світі. Складний геополітичний конфлікт, який провокується Росією. Єдино правильний вихід – це коли всі об'єднані. Об'єднані в тому, щоб захистити мир і стабільність. І об'єднані в тому, щоб допомогти Україні. Так як ми допомагаємо Європі і Європейському Союзу сьогодні. А нам своє робить. Причому робить не тільки в обороні рубежів своєї України, Європи і світу загалом від дестабілізації, але в тому числі і на фронті реформ.
в тому числі, зокрема, і на фронті децентралізації. От ви згадали про бюджетну децентралізацію, про те, що місцеві бюджети 35% їхні доходи збільшились, і причому уряд зараз забезпечує 100% витрат місцевих бюджетів. Я правильно розумію? Платимо все. Знаєте, я дуже такий чоловік економний. Я навіть Міністерство фінансів Держказначейства попередив, кажу, дивіться, тому що треба ж думати, що буде через квартал, через два. Я кажу, не розганяйтеся, бо ви, кажу, вже всі живете на широку ногу. О, можна я тоді уточню? Тому що місцеві органи влади, от в період цей перехідний, от з кількома губернаторами доводилося спілкуватися, і вони от спостерігають наступну картину. Місцеві чиновники, вони раді децентралізації, але в частині повноважень. Причому іноді досить таки специфічно їх трактують. А от в частині відповідальності дехто забуває. Яка у вас інформація, який у вас моніторинг того, як сприймається, як розуміється децентралізація на місцях, особливо з огляду на те, що уряд іде на зустріч? Оце ви геніальну фразу сказали. Ми перед тим, коли приймали бюджетну децентралізацію, тому що її треба на дві частини поділити. От бюджетна децентралізація, за це відповідальний уряд. Є ще політична чи адміністративна децентралізація, і для цього президент створив конституційну комісію, це внесення змін до Конституції, це наділення додаткових політичних повноважень органу місцевого самоврядування. От коли ми починали цей процес, значить, всі думали, децентралізація – це наступне. Ми нічого не робимо. Ми тільки чекаємо, коли Київ віддасть ті доходи, які бере собі, на місця, а ми їх потім поділимо. Так само про реформи. Деякі видатні. Ми нічого не робимо. Ми вважаємо, що реформи – це наступне. Коли можна не ходити на роботу, будуть платити зарплату. Коли податки вдвічі зменшаться. Коли ціни на продукти харчування всі взагалі будуть безкоштовно роздавати. Ну, таке було уявлення. На жаль, воно трошки по-другому все. І от ми довели тим, що бюджетна децентралізація – це є не тільки право, але це відповідальність. Ми дали можливість заробити додаткові гроші для місцевих громад. Зараз ці місцеві громади мають відзвітуватися перед своїми громадянами, куди вони їх дінуть, на що вони будуть витрачати. Плюс 35% доходів – це дуже великі гроші. Там загалом зараз у нас, це вони десь порядка 6 мільярдів гривень додатково заробили всі територіальні громади за квартал. Да? Угу. А взагалом на казначейських рахунках територіальних громад десь 11 мільярдів. Тобто це дуже великі гроші. Це означає, що місцева влада повинна нести відповідальність. Крім прав, тому що права завжди ведуть за собою відповідальність. Ми прийняли відповідний закон в парламенті про публічність і прозорість державних фінансів. Кожна копійка куди витрачається, на яку школу, на яку лікарню, на яку дорогу, на який дитячий садок. На сайті адміністрації повинна бути опублікована. Я, до речі, спеціально з громадянського суспільства призначив молодого, дуже талановитого хлопця радником, який зараз займається розкриттям всієї інформації у державних фінансах. Хай люди знають. Вони заплатили податки, люди повинні знати, що на кожну копійку заплачених їх податків вони щось отримали. Чому в країні скептично відносяться до сплати податків? Кажуть, слухай, ми це ж заплатимо податки, ми туди в бюджет віддамо, вони там вкрадуть. І доки ми це не переламаємо, то у нас податки ніхто не буде платити. Саме для цього публічність, прозорість і відповідальність. Гроші заробили? Тепер відзвітуйте, куди ви їх потратили, як ви їх потратили, хто їх освоїв і наскільки якісно ви зробили роботу. Але для цього треба, щоб розуміння прийшло і буквально кожному чиновнику на місцях от в очі буквально сказали, що дивись, от така схема, ти по такій схемі відповідаєш перед громадою. Зараз така робота ведеться на місцях? На все треба час. На жаль. Дуже хочеться, щоб все було швидко. Не можна посадити тільки саженець і зразу на наступний день брати плоди. Нема такого. Не буває. Більше того, його ще треба правильно посадити, його ще треба поливати. І ще й треба дочекатися до того, щоб плоди з'явилися. Хтось каже, що наступний рік, а хтось каже, що треба 3 роки почекати. Тому я би відзначив тут декілька проблем. Основну проблему, яку я зараз бачу в країні, в системі державної служби, це якість державних службовців. На той рівень заробітної платні, який є, в особливості, я кажу про середній рівень, жодна людина, яка принаймні себе поважає і хоче щось досягнути, не піде. І треба це чесно сказати. Я знаю, що дуже правильно, популістично казати, що чиновникам не треба нічого платити. От якщо ти йому не платиш, він потім 10 разів більше вкраде.
І що в 100 разів більше наробить біди. Тому перша проблема – це якість і фаховий склад української державної служби. Це повинна бути якісна менеджерська команда. І тут треба як соціальний пакет, так і IQ. Вчити треба людей. Друге, це, звичайно, виконавська дисципліна. Ну, і третє, на це все, от на самий верх треба сказати, це далеко не формальна річ, це от твої внутрішні переконання. От чого не вистачає часто-густо, це от внутрішніх переконань, відповідальності і внутрішнього бажання. Ген порядності, іншими словами, можна сказати так? Ген правильного і сильного українця, який хоче бути переможцем. Цей ген народився під час Революції Гідності. І треба, щоб цей ген був у кожного українця. І саме це є запорукою перемоги і успіху нації і держави. Дякую, надзвичайно, за цю розмову. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, був сьогодні співрозмовником у нашому телемарафоні «Україна понад усе».